Жителька Луганщини Ганна Фішер з центру видачі гуманітарної допомоги вийшла з двома пакетами речей. Каже, вдалося вибрати домашній одяг для дітей. Дитяча піжама, але, на жаль, такої теплої, як би хотілося б, немає. Зараз у будинку, який ми орендуємо, досить прохолодно і спати холодно, тому ми ковдру одну взяли. Поки що одну, більш, на жаль, не можемо взяти. І дитячу піжаму для сина і для доньки взяли. Ганна розповідає, не все можна знайти на пунктах видачі речей. Ми, коли виїжджали, в нас було мінус 18 градусів морозу, тому в нас речі були теплі з собою. Небагато те, що змогли взяти, а прямо підібрати так, щоб все підходило ідеально, неможливо. Але якщо з верхнім одягом ще якось можна щось знайти по штабах, а от взуття вже сезонне і зимове взуття – це вже проблема. Харків'янин Олександр Поліщук також до центру прийшов за теплим одягом. Зимнього одягу немає, не розраховував, що буду довго сидіти і зараз шукаю теплі речі. Я знайшов одну куртку, і от дівчина знайшла собі куртку. У мужського дуже мало, тут в основному жіночі багато я бачу, тут джинси є жіночі, а чоловічого мало речей, на жаль. Консультантка допомогла Олександру підібрати два свіншоти. Щоденно до центру надання гуманітарної допомоги за одягом приходять близько 600 чоловік, розповідає його консультантка Валентина Людвік. Каже, це люди різних вікових категорій, запитують різне. Найбільшим попитом користуються теплі зимові речі, це є постільна білизна, є потрібні ковдри, подушки, іграшки дитячі, книжки. Бажано, щоб ці книжки були українською мовою для маленьких діток і для школярів. Канцтовари нас також цікавлять. Побутова хімія, посуд, просять килимки під ноги до ліжок, просять люди ковдри і просять постільну білизну. Це найбільше, що зараз користується попитом. І, звичайно, зимові речі, не осінні. Просять теплого одягу і обов'язково взуття. За словами Валентини Людвік, хмельничани можуть приносити речі до центру 3 дні на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю з 10 до 15.30. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.